Зі світлинами, фільмами та перформансами у Дніпрі відкрилась виставка словенського колективу «Nonument Group». Її митці досліджують об'єкти, які раніше мали ідеологічні або комунікативні сенси, але з часом їх втратили. Тут представили два свої проекти. Перший – піонерська залізниця. Її побудували у 1948 році в Любляні. Нині ж вона зруйнована. Художники пройшли серед лісу, де раніше були рейки, і зняли це на камеру. Другий проект назвали «Бузлуджа» на честь монумента, що має комуністичне значення в Болгарії. 2 роки тому ми були в Бузлуджі, сканували споруду лазерами за допомогою дронів, і тепер у нас є 3D. Так люди зможуть зайти в Бузлуджу, щоб знову прослухати історії людей, які працювали у будівлі, її архітекторів. Я спочатку думав, що це щось пост, типу, індустріальне, зв'язане з Балканами, або щось так. Ну, я тут бачу тут якісь рослини, але в той часті точно я бачив модерністські якісь зображення болгарських зданій. На виставку можна завітати протягом 10 днів. Вхід вільний. Її відкрили у межах фестивалю експериментального мистецтва «Конструкція», який стартував 17 червня і триватиме до 27-го. До Дніпра запросили 20 художників з України, США та Європи. Фестиваль проходить у місті 7-й рік поспіль. Цілих 10 днів сучасного мистецтва, експериментальної музики, нових сенсів, розмов про культурну спадщину, про культурну інфраструктуру, про архітектуру, про багато взагалі цікавих речей, які впливають як на соціум, так і на місто.